Підбираємося в трохи більше FAO 290 гібрид Scorpius від Syngenta. Я б сказала, що це не самий кращий гібрид для моєї зони вирощування, але виглядає він дуже і дуже шикарно. Ходім покажу. Початочки. Гібрид кукурудзи Scorpius середньоранній і відрізняється стабільною і високою врожайністю у різних ґрунтово-кліматичних умовах. Має швидку вологовіддачу під час дозрівання і добре адаптований до вирощування у посушливих умовах. Scorpius має еректоїдний тип розміщення листків та гарно фотосинтезує і придатний для ранньої сівби за температури 6-8 градусів на глибині загортання насіння. Ця кукурудза із FAO 290 рекомендована для раннього збирання. От такі початки, ось так виглядають. Нарвала всіх підряд. Там, де був двійничок, зірвала оце. Є різниця? Є різниця. Двійники в кукурузі – це дуже погана тема. От дуже погана тема. Лишаємо. Тепер дивіться. Подобається кукуруза, Scorpius. Більш детальніше буде огляд цього гібриду на Growex Market. А замовити кукурузу ви можете вже зараз за посиланням під цим відео.